Це найвищий третій клас захисту FFP3. Тобто далі вже йдуть протигази. Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Славутської міської ради Валентин Левосюк показує респіратори, які зберігаються у Славутській школі номер 1. Тут є 12 ящиків, в них знаходиться 2855 респіраторів. У разі надзвичайної ситуації на атомній електростанції тут розгорнуть збірний пункт евакуації. Термін придатності таких респіраторів, розповідає Валентин Левосюк, вийшов у минулому році. Другий рік поспіль ми не можемо закупити нові засоби захисту для непрацюючого населення в зв'язку з або з відсутністю фінансування, або з пізнім надходженням коштів з державного бюджету. 12 збірних пунктів евакуації передбачені у школах. Окрім респіраторів, тут також зберігаються таблетки калію йодиду. Їх, як розповідає Валентин Левосюк, теж періодично потрібно оновлювати. Ці таблетки дійсні до жовтня 2023 року. Тут іде запаковано по 300 таблеточок, упаковочок по 10 таблеточок. У випадку надзвичайної ситуації на атомній електростанції, розповідає Валентин Левосюк, у цьому приміщенні можна розмістити 50 людей. 8 таких укриттів комунальної форми власності. Щороку утримання захисних споруд обходиться місту від 10 до 50 тисяч гривень, додає Валентин Левосюк. У захисних спорудах в загальному укривається 35 тисяч населення. Сховище одне, 19 протирадіаційних укриттів. Решта – це все є підвальні приміщення, найпростішого укриття і подвійного призначення. Інженер із охорони праці Славутського житлово-комунального об'єднання Петро Козелець зазначає, цьогоріч замінили трубу в цьому приміщенні. Це коштувало підприємству 18 200 гривень. Зараз потребує заміни кран. Подивіться на цей кран, в якому він стані, його теж треба замінити через те, що вже бачите. Кошти для утримання таких приміщень та закупівлю респіраторів і калію йодиду має виділяти держава, розповідає міський голова Славутської територіальної громади Василь Сидор. Це відсотки з податку, який платить Хмельницька атомна електростанція. Цьогоріч цих грошей, за його словами, громада не отримала. 550 мільйонів коштів державному бюджету передбачено. Доходна частина – це то, що атомні станції платить, і тільки 137 мільйонів розподілили для зони спостереження, для громад. Це 25% цих коштів. І мало того, їх на сьогоднішній день їх не виділили. Виконавчий директор Асоціації об'єднаних територіальних громад Хмельниччини Сергій Яцьковський пояснює, як виділяють гроші для 30-кілометрової зони. Атомна станція платить кошти в державний бюджет. Після того, як вони в державному бюджеті акумулюються на певному окремому рахунку, постановою Кабінету міністрів визначається відсоток від цієї суми. Міненергетики, впроваджуючи цей, подає цю постанову на Кабінет міністрів, і Кабінет міністрів має проголосувати. Тільки після цього відбувається виділення коштів. Як зазначив Сергій Яцьковський, останні роки держава виділяє не всю передбачену суму на розвиток 30-кілометрової зони. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.